Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Починається програма «Між нами» в студії Олександра Пашненко та Поліна Сніжина. Тож, долучайтесь до нашої компанії, власне, до сьогоднішніх наших тем. Сьогодні будемо говорити про проєкт «Покоління без насильства», а також дізнаємося про те, яка роль тата у вихованні дитини. Залишайтеся з нами, а поки що новини. У Запоріжжі продовжує діяти міська комплексна програма соціального захисту населення. Одним з її завдань є надання цільової адресної допомоги запоріжцям, які перебувають на програмному гемодіалізі. Кошти отримують громадяни, у тому числі діти, зареєстровані у місті Запоріжжі, та котрі самостійно здійснюють проїзд до лікувальних закладів для проходження гемодіалізу. У квітні цього року таку допомогу у розмірі 2184 гривні отримують 162 особи, які перебувають на програмному гемодіалізі, з них одна дитина. З бюджету для цього виділено понад 353 тисячі гривень. На розгляд сесії Запорізької міськради планують винести проєкт рішення про збільшення фінансування у поточному році міської програми поводження з тваринами. В документі йдеться про необхідність найняти 3 сторожів, щоб охороняти майновий комплекс на вулиці Тепличні, 33, де згодом має з'явитися притулок для тварин. Відтак, потрібно додаткові 180 тисяч гривень у 2021 році. З урахуванням цих коштів загальні витрати за програмою збільшаться до понад 2,5 мільйонів гривень. Про будівництво притулку для безхатніх тварин у Запоріжжі йдеться з 2012 року, проте він досі не зведений. Наразі для його будівництва розпочата процедура зміни цільового призначення земельної ділянки. Програма поводження з безхатніми тваринами в Запоріжжі була розроблена на період з 2017 до 2022 року. Загальні витрати за програмою передбачені у розмірі 11,8 мільйона гривень. Співробітники відділу протидії кіберзлочинам у Запорізькій області спільно зі слідчими Запорізького районного управління поліції викрили протиправну діяльність 22-річної місцевої жительки, інформує департамент кіберполіції Нацполіції України. Жінка у соціальній мережі продавала неіснуючий одяг за умови передплати. Одержавши гроші покупців, зловмисниця не виконувала взятих на себе зобов'язань та блокувала клієнтів. Таким чином, вона ошукала близько 30 громадян. Загальна сума завданих збитків сягає 100 тисяч гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Підозрюваній загрожує до 8 років позбавлення волі. Продовжуємо програму. Запорізький благодійний фонд «Імпульс.UA» за підтримки ООН «Жінки в Україні» провів інформаційну кампанію «Покоління без насильства» серед молоді з попередження гендерно зумовленого і домашнього насильства. В чому особливість цієї ініціативи, нам розповість Микола Колодяжний, комунікаційний директор благодійного фонду «Імпульс.UA». Вітаємо в нашій студії. День добрий. Чому саме зараз вирішили торкнутися цієї теми домашнього насилля? Було кілька передумов, чому ми вирішили, власне, реалізувати цей проєкт і цю інформаційну кампанію. Ну, по-перше, звичайно, тому що проблема гендерно зумовленого і домашнього насильства загострилася під час пандемії коронавірусу через ряд факторів і погіршення матеріального стану людей, психологічного, через те, що багато людей опинилося в замкненому просторі і так далі. І це явище навіть отримало від експертів назву «пандемія серед пандемії», бо настільки зріс рівень домашнього насильства і в Україні, і в усьому світі. І, на жаль, про це загострення ми знаємо не лише там з новин або зі статистики, так само і з доль родин підопічних нашого фонду. Ми також маємо таку інформацію, бо якраз у якихось неблагополучних, неповних родинах, у родинах, де є матеріальні там інші проблеми, це також провокувало сплески насильства. Не завжди фізичного, інколи психологічного, економічного і так далі, але це, на жаль, відбувалося. І з іншого боку, знову ж таки, через карантин, через пандемію у нас, як у команди фонду, обмежилися можливості комунікації з нашою цільовою аудиторією. Якщо раніше ми могли проводити зустрічі, якісь і великі заходи, де у нас були десятки, сотні учасників, де ми з ними взаємодіяли і так далі, то зараз ми можемо це робити, ну, лише через інтернет, через Zoom, а часто це не дає, ну, такого хорошого емоційного впливу.
І ми вирішили, а чому б не спробувати робити ось якісь інформаційні матеріали у форматі відео, через які доносити до молоді якісь корисні речі. Тим більше, що ми всі знаємо, що молодь дуже полюбляє сьогодні зависати в соціальних мережах, дивитися відосики і так далі. І ми вирішили все це поєднати. І окрім того, ще долучити до створення матеріалів цієї інформаційної кампанії вже випускників і учасників програм нашого фонду. Ну, тому що хто краще розуміє, які відео краще зробити для молоді, ніж самі представники молоді. Так, власне, все це зібралося разом, і ми вирішили зробити ось цей проєкт. І дякуємо програмі «Жінки ООН в Україні» за те, що вони підтримали нашу ініціативу. Тобто покоління без насильства – це інформаційна компанія, яка складається з 5 відеороликів. А, власне кажучи, проєкт – це від більше, ніж суто інформаційна компанія. Великим компонентом цього проєкту було навчання нас, як команди фонду, і наших молодих волонтерів і волонтерок щодо самої тематики гендерно зумовленого і домашнього насильства, способів профілактики, подолання, покарання за вчинення такого насильства і так далі. І щодо створення інформаційних матеріалів з акцентом на відеомейкінг. Да, ми вчилися, починаючи від там створення концепції сценарію і до вже просування готових відео в соціальних мережах, ми все дуже ретельно і щільно вивчали. Знаємо, що тепер, що таке тепер сторіборд. В мене вже почалася профдеформація. Я вже зараз навіть дивлюся, де яка камера бере крупний, середній там план, загальний план і так далі. Все це ми вивчали і потім вже створювали ось ці відео, але не тільки відео, ще інфографіку, ще тексти, які розповідали про ту або іншу проблему, пов'язану там з домашнім насильством, про той або інший аспект, способи подолання, профілактики, відповідальність, і потім поширювали ці матеріали в соціальних мережах. Власне, хто навчав? Адже ось ці всі терміни – це знають спеціалісти. У нас було декілька дуже класних тренерів. Наприклад, що стосується тематики там домашнього гендерозумовленого насильства, нас вчила Тіна Собко, така відома запорізька активістка. Що стосується відеомейкінгу, то це були Катерина і Володимир Павелки. Це відеомейкери, які зараз переїхали до Києва, там професійно працюють. А також достатньо відомий запорізький відеомейкер і блогер Тарас Білка, наприклад. Але, ну, і були ще інші люди, які вчили там наш з СММ, наприклад, Світлана Чумаченко. Були люди, які ще більш глибоко вчили нас якимось аспектам створення сценаріїв і так далі. Тобто це було декілька спеціалістів, за що ми їм щиро вдячні, що вони поділилися своїм досвідом і надихнули нас на таке креативне творення. Вони лише інформували, а все вже виконували діти. Так, власне кажучи, ключову роль в цьому проєкті ми вирішили віддати якраз нашому молодому поколінню. Вони придумували ідеї відео, при тому це були такі інколи шалені ідеї, що я відверто казав, я не вірю, що ви це зможете зняти і змонтувати. Бо я спочатку уявляв, що це буде щось таке простеньке, хтось щось говорить на камеру, і все. А вони придумали справжні блокбастери, такі ігрові відео, складні відео. От, але вони спромоглися це і зняти, і змонтувати, і зробити, ну, на мій погляд, такі дуже креативні, нестандартні і цікаві відеоматеріали. Скільки за часом зайняло, щоб вигадати і зняти один ролик? Ну, на один відеоролик там тривалістю там від там хвилини до 3 хвилин, це десь в середньому, мабуть, 2 тижні йшло роботи. Тобто, починаючи від того, що ми просто збиралися і починали там брейнстормити, що це взагалі може бути, про що ми можемо розказувати і в якому форматі, і вже закінчуючи тим, що у нас вже було готове відео, і ми вже запускали його в соціальні мережі. Але я можу сказати, що це дуже був напружений графік вечорами. І монтували і вночі, і знімали там на морозі і так далі. Ну, ми зрозуміли, що це, щоб створити навіть 30 секунд якісного відео, треба попрацювати дуже і дуже ретельно. Про які форми насильства, власне, зачепили ці теми? В тій або іншій формі ми говорили, власне кажучи, про всі види насильства. І про психологічне, і про економічне, і про фізичне, і про сексуальне. Але якимось формам ми, наприклад, більше приділяли уваги, а про якісь ми говорили там метафорично, да? Бо часто проблема відео про, знову ж таки, про насильство в чому, що, ну, воно таке трохи гнітюче. Да? Ми, звичайно, хочемо донести людині інформацію і важливу інформацію, але у нас і так навколо нашого життя, ну, багато непростих ситуацій, що ще якийсь негатив отримувати з відео люди просто, ну, фізично інколи не хочуть. Тому ми намагалися робити щось таке більш метафоричне, більш цікаве, інколи ігрове, ось, інколи трохи іронічне, саркастичне, що стосується насильства, щоб людині все ж таки хотілося і подивитися це, і поділитися цим, але все ж таки зробити для себе висновки. Де зараз можна побачити ці ролики? Ці відео, вони опубліковані на сторінці
фонду «Імпульс.UA» і у Фейсбуці, і в Інстаграмі, і на Ютуб. Можна знайти благодійний фонд «Імпульс.UA», там всі ці відео є у доступі, і вони ще продовжують гуляти, продовжують поширюватися, їх продовжують переглядати. До речі, кількість переглядів набагато більше вийшла, ніж ми очікували. Да? Якщо ми сподівалися, спочатку у нас буде 10 тисяч охоплень інформаційної кампанії, то на кінець березня вже було більше 30 тисяч переглядів і більше 50 тисяч охоплення загальне. Ну, тобто це в декілька разів більше, ніж навіть ми собі там думали на початку. Який був ще фідбек, окрім ось кількості переглядів? Звичайно, і ми дуже раді, що відгуки були як і позитивні, так і негативні. Тому що, на жаль, одна з проблем поширеності насильства, в тому числі домашнього, є ставлення суспільства до цієї проблеми. Да, ну, таке поширене, там, типу, б'є, значить, любить, або це внутрішня справа родини і так далі, і тому подібне. От, і відповідно, що і коли ми почали поширювати ці відео, було таких багато відгуків, типу, ну і що тут такого, ну, типу, це норма, це так має бути, психологічне насильство, це взагалі не насильство, да, або сексуальні домагання, це навпаки, це прояв компліменту, дівчата мають радіти, якщо до них починають на вулиці чіплятися, чого ви на це скаржитесь. І було, ну, достатньо багато і таких, так скажімо, негативних коментарів і відгуків, але ми раді, принаймні, те, що ми зачепили, і ми спровокували ось цю дискусію, да, це обговорення, і це, власне кажучи, говорить про те, що ми досягли однієї зі своїх цілей – спровокувати обговорення цих проблем. Що буде з роликами далі? Чи достатньо лише їх розміщення в інтернеті? На даному етапі, да, ми говорили про те, що розмістити їх в інтернеті початково. Ми дуже вдячні нашим місцевим телеканалам, які підтримали цю інформаційну кампанію, які продемонстрували фрагменти в ефірі. Ми дуже супер вдячні Суспільному, яке показало в ефірі вже цілий ролик, один з роликів інформаційної кампанії. І ми ще хочемо, якщо вдасться, провести, як завершаться карантинні обмеження, ще такий, знаєте, показ на великому екрані, обрати з одну з організацій запорізьких, де або з приміщень, де можна провести цей показ і обговорення на великому екрані, і зібрати і молодь, зібрати фахівців, зібрати творців, власне, і проговорити, як створювалися ці відео, і показати їх, і ще раз обговорити цю проблему, ну, в такому живому спілкуванні. Чи плануєте ще відео, можливо, тільки на іншу тематику? Абсолютно так. Ми для того і вчилися знімати і створювати ці відеоматеріали, щоб продовжити створити матеріали із цієї теми. І я думаю, що ми через певний час, коли знову відновляться сили, почнемо це творити. А також, можливо, із інших проблем, актуальних для молоді, наприклад, щодо проблеми булінгу або інших, ну, болючих для сучасної молоді проблем. На вашу думку, чи достатньо ось лише таких просвітницьких відеоматеріалів, щоб донести до цільової аудиторії цю проблему? Щоб донести, в принципі, це ми і можемо робити, да, інформаційними матеріалами, і чим вони будуть такими більш креативними, сучасними і адаптованими, наприклад, для потреб цільової аудиторії, в даному випадку молоді, тим більше шансів, що ми зачепимо цим. Чи можна вирішити лише цими засобами проблеми? Звичайно, що ні. Для того, що потрібна і робота спеціальних організацій урядових, неурядових, правоохоронних органів і так далі. Але підвалина поширеності цієї проблеми – це все ж таки ставлення суспільства до проблеми домашнього насильства або гендерно зумовленого. І чим більше буде зміна цього ставлення, да, в бік неприйняття, нетолерування насильства, тим легше буде цю проблему і вирішувати, і її попереджувати. Ну що ж, будемо вірити, що після завершення цієї кампанії дійсно на проблему звернуть увагу, і щодо попередження домашнього та гендерного зумовленого насильства, це буде лише позитивний досвід. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Нагадаємо, що з нами був Микола Колодіжний, комунікаційний директор благодійного фонду «Імпульс.UA», і говорили ми про проєкт «Покоління без насилля». Залишайтеся з нами і надалі, зустрінемось за мить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Ну що ж, друзі, продовжимо ефір на Суспільному. Програма «Між нами» в студії Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. Залишайтеся з нами. Як і обіцяли, у другій частині програми поговоримо про роль батька у вихованні дитини. Ну, а поки що, знову ж таки, новини. Депутати обласної ради затвердили регламент та склад відкритої платформи «Екокрай». Ініціативу підтримали представники громадських організацій та екоактивісти. Першочергово на відкритій платформі обговорили проблеми моніторингу атмосферного повітря, збереження ґрунтів, заповідного фонду тощо. Зацікавленість присутніх на засіданні викликало обговорення інвестиційного проєкту облводоканалу, який передбачає забезпечення якісною питною водою та системою водовідведення курортної Крилівки. Депутати запропонували створити робочу групу з цього питання і включити до неї депутатів Верховної Ради України. Учасники відкритої платформи «Екокрай» також домовились, що проводитимуть засідання двічі на місяць, але з урахуванням карантинних обмежень. У Запоріжжі розпочали благоустрій території біля алеї Троян. Тут облаштують прибудинкову територію кількох багатоповерхівок, розташованих між вулицями Перемоги та Патріотичною. Роботи планується завершити наприкінці літа. Про це повідомив міський голова Володимир Буряк на своїй публічній сторінці у соцмережі Facebook. У результаті буде наведено лад на прибудинковій території кількох будинків між вулицями Перемоги та Патріотичною. Тут відремонтують проїжджу частину, тротуари, замінять бордюри та освітлення, встановлять 4 спортивні та 4 дитячі майданчики. Продовжуємо програму «Між нами». Останні дослідження батьківства в Україні свідчать, що 81% чоловіків вважають, що вони не можуть приділяти достатньо часу дитині через високу завантаженість на роботі. Яка роль батька у вихованні дітей, нам розповість наш наступний гість Артем Пікущенко, психолог, психотерапевт благодійної організації «Благодійний фонд Посмішка.UA». Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Отож, роль батька, роль тата для дитини, які його основні функції саме його? Угу. Я лишь добавлю к той статистике, о которой вы говорили, еще так вступлением небольшим, и вправду, что 72% наших украинских мужчин, отцов, говорят о том, что у них не получается участвовать в воспитании ребенка именно так, как им хочется. И в то же время 80% мужчин уже более старшего возраста говорят о том, что они очень сильно жалеют, что они не участвовали в воспитании детей, что они не брали эту функцию и роль. И возвращаясь к вашему вопросу, буквально еще в 70-х годах, там 80-х, 90-х функцией отца была больше экономическая такая функция. Отец приносил домой деньги, все остальное делала супруга, жена. И опять же, возвращаясь к статистике, хочется сказать вот такую интересную, значит, такие интересные изменения, которые происходят уже сейчас. Мужчины в возрасте от 40 до 50 лет буквально в Украине 7% участвовали в партнерских родах. И мужчины возрастом от 20 до 30 уже 27. Что это нам, о чем это может говорить нам? О том, что мужчины все больше и больше включаются в воспитание своих детей, все больше и больше понимают, что все-таки вот эта функция экономическая, это очень мало, это невозможно. И это и вправду, что травмирует детей в некоторых случаях. Поэтому если говорить о функциях, то функция базовая, такая же самая, как и у мамы. Фундаментальная заботы, любви, в общем-то, поддержки, то, в чем нуждается каждый ребенок и каждая личность. Что батькові заважає виховувати дитину? Ну, опять же, это стереотипы, которые имеются, эти мифы, которые, к сожалению, есть и они присутствуют в нашем обществе. Также отчасти мы же, как дети своих родителей, мы иногда делаем так, мы повторяем те структуры, которые видели в своей семье. Если и вправду, что отец присутствовал, но он там был, ребенок был пультом, который переключал вот эти каналы, значит, в телевизорах, скорее всего, там отец, вернее, ребенок, сын будет выходить и приблизительно повторять. Он будет знать, что там его функция была так экономическая, поскольку и лежать. Ну, возможно, есть такие отцы, и мы как дети говорим, что я либо буду как ты, ну, такой же, как ты, либо я никогда не стану таким, как ты, я буду лучше точно. И тогда есть возможность измениться, есть возможность дополнительно взять на себя ту ответственность, которую брали родители, оба родителя совместно, когда говорили о детях, когда ребеночек пришел в их семью, и выполнять эти функции 50 на 50 в партнерстве вместе с супругой.
Якщо дитину виховує мама сама, які наслідки у дитини можуть бути? Давайте я немножко разделю там эти понятия, потому что, опять же, есть дистантный отец, который номинально присутствует, но в отношениях он отсутствует. Ну и тогда, если говорить о последствиях, я их перечислил чуть выше. Да, как правило, иногда дети не понимают тогда, или взрослые мужчины не понимают, что значит быть отцом. Допустим, есть такая ситуация, родители развелись, и отец ушел из семьи. И в чем тогда важность? Важно отцу все-таки присутствовать, приходить, поддерживать своих детей, проводить с ними время, заниматься воспитанием. А маме важно тогда все-таки пускать и говорить честно и открыто, что это твой отец, что ну, все-таки он биологически твой, да, там папа. И бывают еще такие части, когда ну, папы совсем нет. Ну, может, умер, может, погиб. Ну, бывают разные ситуации в жизни, или просто развелись и пропал. И тогда очень важно, вот этот момент, важно тогда все-таки соблюдать маме. Ну, понятно, что могут быть обиды, могут быть много возмущений о том, что не поддерживает, никак не помогает. Но хотя бы ну, некоторый позитивный образ все-таки сохранить для детей. Ну, последствия такие, я скажу о других немножечко последствиях, я скажу о том, что, также вернусь к статистике, о том, тех семьях, где отец берет свою функцию, выполняет, наблюдается у девочек такие изменения, они становятся более психологически устойчивы, их здоровье психологическое на более высоком уровне. У мальчиков наблюдаются меньше проблем в поведении, чем в тех семьях, где отец отсутствует или отдаленно. Так. Чи можемо говорити про те, що у певний вік дитині батько найнеобхідніший? Если брать какое-то разделение по возрасту, я так не говорил бы точно, потому что в любом возрасте отец всегда важен, так же само на уровне с мамой. Ну, возможно, может быть, скажу лишь только о том, что, возможно, там от прихода в этот мир ребенка до, скажем, 3 лет, возможно, больше немножко нужно вкладываться, да, потому что ребенок еще там не может ходить, не может как-то, значит, приготовить себе еду или что-то сделать с этим, да. И маме нужна помощь, если мы говорим о партнерских отношениях. Ну, поэтому, возможно, физически папа, ну, в общем-то, может убрать где-то, может приготовить, папа нужен больше, немножечко, да. Но в любом случае, если говорить о месте и времени, и о тех функциях родительских, отцовских, то папа нужен всегда. Поддержка, опять же, забота, опять же, все эти важные, необходимые для развития личности. У нас залишається 2 хвилини. Як заохотити батька до виховання дитини, якщо він не хоче брати участь? Это сложный вопрос, очень сложный, потому что нет прямого ответа на этот вопрос. Если папа, ну, вот прям никак не хочет, ну, ничего не хочет, он хочет там лежать, приходить и все, и больше, или играть в компьютерные игры, например. Сейчас тоже там многие жалуются на это и говорят. Максимально, что мы можем делать, это говорить о том, что ребенку ты важен. Доносить эту идею, говорить о том, что ну, как-то пробовать вовлечь во взаимодействие, не знаю, может в игровой форме, может там в другой какой-либо форме, но только важно не делать, что важно не делать. Важно, чтобы мама не пугала отцом, ну, что придет папа и сделает там что-нибудь, потому что тогда ребенок и вправду начинает бояться своего папу, а маму меньше уважать, потому что как вроде бы впечатление такое, что мама... У нее нет такой функции наказывать или что-то говорить очень четко, соблюдать границы в том числе. Власне, саме на збільшення ролі батька у вихованні дитини і націлений проєкт «Турботато». У нас декілька секунд, буквально да. Декілька слів про нього. Хочеться сказати, я дуже швидко тоді зачитаю на українському мові. Проєкт впроваджує благодійний фонд «Посмішка.UA» за фінансування Європейського Союзу та реалізується спільно структурою ООН «Жінки» та фондом народонаселення. В проєкт передбачено в проєкті освітній курс «Тато-школа» з психологом зі мною,
4 модулі. Також буде онлайн-гра «Тато-квіз» з професійним ведучим і створення соціального відео, а також проведення на завершення фестивалю «Турбо Тато» восени. Також хочу сказати, що вже сьогодні стартує тато-школа. Сьогодні ми зустрічаємось з татусями. І такі зустрічі будуть 12, 14, 19 та 21 квітня з 19 до десь 20-30. Детальніша інформація, власне, у соцмережах можна знайти на ваших сторінках. Отож, про роль батька в вихованні дитини ми говорили з Артемом Пікущенком, психологом, психотерапевтом благодійної організації «Благодійний фонд Посмішка.UA». На цьому програма «Між нами» завершується. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».